Документ, який детально описує конкретні дії задля деокупації Кримського півострова. У Міністерстві з питань деокупації і реінтеграції тимчасово окупованих територій України пояснили, що передбачає план заходів щодо реалізації стратегії деокупації і реінтеграції Криму та Севастополя, ухвалений Кабміном напередодні. Цей документ передбачає 158 заходів. Серед них спрощення процедури подачі заяви на виплату політв'язням та членам їхніх сімей, вдосконалення державної реєстрації актів цивільного стану громадян України на окупованих територіях. Крім того, буде спрощено отримання перших паспортів для громадян України, мешкаючих на тимчасово окупованих територіях. Ми переконані, що ефективне виконання ухваленого комплексу заходів буде основою для деокупації і реінтеграції тимчасово окупованих територій та каталізатором підвищення ефективності державної політики в актуальних питаннях захисту прав і свобод, незаконного політично мотивованого судового переслідування, захисту прав внутрішньо переміщених осіб.